Пані і панове, я дуже дякую Генеральному секретарю нашої організації, високодостойному пану Банкі Муну за ініціативу цієї важливої і вчасної зустрічі. Підтримка України на стороні всіх глобальних і регіональних зусиль сподолання екологічних проблем. Природа не знає державних кордонів, але вона чутливо і боляче реагує на діяльність людей і держав. Наш спільний дім вимагає від нас розсудливості, а найважливіше елементарної турботи. Україна закликає світ почути цю вимогу і розпочати нехай складну, але вкрай необхідну, мудру і ретельну підготовку сучасних правил життя людини на землі, документа спільних норм і обов'язків, який би став екологічною конституцією Землі. Не варто боятися труднощів чи тривалості переговорної роботи. Подумаймо про майбутнє це головне завдання. Екологічна конституція могла б стати основою для нової світової екологічної політики у 21 столітті: закріпити обов'язки людей і народів перед природою і подбати про раціональне використання ресурсів, неприпустимі забруднення і нищення довкілля. Ми пропонуємо обговорити і створення глобальної екологічної організації з універсальним членством. Україна віддана своїм зобов'язанням, включаючи рамку Конвенції ООН з боротьби із змінами клімату та її Кіотським протоколом. Ми розробили безперервний ряд щорічних кадастрів, викидів парникових газів і неухильно керуємося національним планом з реалізації протоколу. Зараз ключове завдання для всіх нас успішно завершити міжурядові переговори стосовно нових посткіотських механізмів. До конференції ООН у Копенгагені з питань зміни клімату маємо підійти у повній готовності конструктивно і з ясністю позицій. Мета вище за будь-які внутрішні питання вже сьогодні. Нам потрібен справедливий, ефективний та науково обґрунтований механізм покращення клімату у світі. Нам потрібні нові технології, щоб стримати викиди парникових газів. Нам потрібно шукати заміну природним ресурсам, які не відновлюються. Саме в цій площині ключ до вирішення проблем змін клімату. Упевнений, що світова спільнота за лідерство ООН. Здатна діяльно підтримати всі кваліфіковані пошуки необхідних джерел енергії. Це практичний орієнтир, який стосується і альтернатив, зокрема сонячної та вітрової енергетики, так і чисто безпечного мирного атому. Україна повністю інтегрована в всі ці процеси. Наш досвід відкритий, світові. Водночас. Ми ніколи не будемо втомлюватися нагадувати людству про Чорнобиль. У 2011 році мене 25 років з моменту найбільшої за всю історію техногенної катастрофи. Гострота її впливу і загрози не щезла попри час і заспокоєння. Ми строго дбаємо про вдосконалення системи безпеки Чорнобильської атомної станції. Україна цінує всю міжнародну підтримку і закликає всіх партнерів довести справу до кінця і завершити добудову нового, безпечного об'єкту укриття. Це наш спільний обов'язок. Ми розраховуємо на солідарність, бо вона в інтересах всіх і кожного. Об'єднані нації були створені щоб протидіяти загрозам війни. Нові загрози знищення людства полягають. Не лише в конфліктах. Вони походять від нашого ставлення до природи, яка дала нам життя. ООН має стати гарантом екологічної безпеки землі і людства. Щиро сподіваюся, що наші з вами спільні зусилля будуть успішними і нас найміцніше об'єднає мудрість і бажання жити. Дякую за увагу.